Нафтотрейдери України б'ють на сполох через запровадження 2015 року. Роздрібного акцизу лише тільки в Києві та області з'явилося близько 500 нелегальних точок продажу скрапленого газу. Чорна мережа таких АЗС вже більша за мережі, що працюють офіційно. Ми бачимо, що тільки в Києві більше половини газових модулів вони стоять з елементарними прямими порушеннями всіх норм скоріше за все, величезна кількість податків з цього приводу не сплачується до бюджетів, і за 2-3 роки така кількість газових модулів досягнула орієнтовно 450-500 лише в Києві. Через нелегальні заправки значно втрачає і бюджет. За останніми даними втрати становлять понад 22 мільйони гривень. І це лише в одному Києві. По Україні недоплата тільки за акцизом коливається в межах 2 мільярдів гривень. Та, окрім грошей, вагомим є і питання безпеки. Жодних дозволів, нелегали, звісно, не мають. Ми зараз самі всі в столиці країни живемо на парховій бочці. Ані можуть зриватися ось так: їх ніхто не перевіряє. Им никто не дает разрешения, им они никому не нужны. а, Они откупаются. Этот акциз позволяет им откупаться ну, как бы рубль 20. Это та цифра, которую они закладывают себе в любые бюджеты и могут раздавать налево и направо. Та надприбутки, схоже, головніші за безпеку людей. Ціна роботи однієї нелегальної точки продажу скрапленого газу коштує власникам 30 тисяч гривень на місяць. Кошти йдуть, звісно, не в бюджет, а на хабарі. І з огляду на збільшення кількості чорних заправок проблема наразі поглиблюється.